Сумах підтопило молодіжний центр «Романтика». На Сумщині руйнується музей Чайковського. Команди Сумської області завершують виступ у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України. Підсумовуємо події четверга. У студії Діана Крахматова. Добрий вечір. Сумський молодіжний центр «Романтика» залило через дощі. В чому причина, з'ясовували наші журналісти. Це так працівниці центру дозвілля молоді прибирають наслідки підтоплення. На другому поверсі «Романтики» – танцювальна зала з паркетною підлогою. Роботу ще не відкритого закладу координує комунальний центр дозвілля молоді. Його директор Ігор Ганенко говорить, підтоплення виявили 1 травня. Ми знайшли невеликі потоки води. Навіть не потоки, а просто невеличка калюжа така була. З'ясувалося, що водостоки, які з даху забезпечують стікання вод, вони... Там частина металевих, а частина пластикових. І в місці з'єднання, де пластикові водостоки з'єднуються з металевими, з'явилася невеличка тріщина на місці самого кріплення. Роздивитись більше наслідки підтоплення нам не дали. Будівля не здана в експлуатацію і, по суті, знаходитись в самій будівлі, наскільки я розумію, дозволено лише підрядникам і тим, хто здійснює роботи. Тому що є певні обмеження по ДБНам. А ваші працівники як там знаходяться? Наші працівники знаходяться за моїм дорученням. Реконструкцію «Романтики» ведуть з весни 2017 року. Роботи виконувало підприємство «Топаз» на майже 35 мільйонів гривень. До кінця дня ми так і не отримали від них коментарі. Начальник управління капітального будівництва Віталій Шилов, яке платило за її реконструкцію, пообіцяв говорити з нами завтра. Ігор Стрільцов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. Додам, що ми другий рік не можемо отримати коментарі від представників товариства «Топаз» щодо реконструкції «Романтики». У березні ж 2017 року його директор Микола Сіроштан розповідав, що мали зробити. Що стосується кровлі, заміна утеплителя – це порядка 120-130 тонн розгрузки. Замена. Допустим, снять этот керамзит, вот тот рубероид, который там лежал, и заменить на современный материал. Я не знаю, какой уникальный человек это делал лет 15 назад, но что самое смешное, кровля не течет абсолютно. Есть где поучиться. Торік під час реконструкції будівлі журналістам показали, що було зроблено всередині. Відкрити оновлений молодіжний центр планували спочатку до вересня 2018-го, потім до кінця 2019 року. Зараз терміни не називають. Молодіжний центр «Романтика» збудували у 1987 році. Тут працювали гуртки, відбувались спортивні змагання, дискотека. З часом через помилки під час будівництва будівля почала руйнуватися. З 2000-х років її не використовували. У часи мера Володимира Омельченка вона була у числі заставного майна на придбання автобусів для міста. У 2009 році через суди будівлю повернули у комунальну власність. На той час молодіжний центр визнали аварійним. За минулу добу в Сумах коронавірусну інфекцію підтвердили у школяра. Про це на брифінгу розповів заступник директора обласного лабцентру Михайло Мацюк. Це з однієї людини було, а потім ми встановили, що четверо мають ПЛР-встановлений діагноз. І до цього списку додавалася ще їхня дитина, школяр молодших класів. Тому це якраз по обстеженню контактних, якраз ми все це зробили, вияснили, всі вони знаходяться на самоізоляції, легкий перебіг, в дитини теж. Тобто причини госпіталізувати їх немає. За словами Михайла Мацюка, в області на лікуванні перебуває 64 людини. З них 17 госпіталізовані, 47 лікують амбулаторно. Жодна людина не підключена до апарату штучної вентиляції легень.
Загалом на ранок 7 травня на Сумщині зареєстрували 131 випадок COVID-19. Найбільша кількість випадків на Конотопщині – 40, на Кролевеччині – 30 та в Сумах – 25. У Шостці – 11 випадків, у Сумському районі – 7, Роменському та Глухівському – по 5, 4 в Охтирці, на Тростянеччині – 2, по одному у Білопільському та на Дригалівському районах. Одужали 63 людини, померли 4. На двох підприємців, які позавчора вийшли на мітинг до мерії у Ромнах, поліціянти склали протоколи. Про це розповів речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупецьких. 5 травня біля Роменської міської ради зібралось близько 20 підприємців з приводу надання їм дозволу на торгівлю на ринку. Серед 20 цих людей двоє перебувало без масок. Працівники поліції склали два адміністративних протоколи за статтею 44 зі значком 3. Наразі проводиться перевірка за цими фактами. На кого саме склали протоколи, у поліції не говорять. За словами ж підприємиці Людмили Тіліної, поліція опитує всіх. Прийшов поліцейський і попросив розповісти, як я попала туди на мітинг, що це було просто з уст в уста, щоб підійти до мера і спитати, як буде проходити відкриття нашого ринку. Ну, так як Салатун нам сказав, що цей ринок типа не дійсний, треба заходити на той ринок Сумський обласний. Всі ми були в масках і ніяких плакатів, нічого не було. Ми будемо наймати адвоката, щоб він визнав, що це ринок. І по поводу того, що як нам далі, коли відкриють, коли буде постанова, що можна відкривати ринки, як нам торгувати. Я сьогодні позвонила работнику горисполкома Христі Валентині Владимировне, і вона сказала, що заведено уголовне діло по поводу того, що підприємці нашого ринку прийшли під горисполком. Вот. І що наш ринок в будь-якому випадку не відкриється і не мечтайте. Но мы, например, считаем, что все события, которые сейчас происходят в данное время, и полиция, и поиск зачинщика, многие спрашивают, кто зачинщик, то есть привода предпринимателя под горисполком, это все явное запугивание идет. Підприємці вийшли на мітинг до мерії, аби їм відкрили Іллінський ярмарок, де вони працювали до карантину. Натомість руменський міський голова Сергій Салатун сказав, що цей ярмарок не є оператором ринку, тому запрацює тільки після закінчення карантину. Підприємцям, які торгують харчами та розсадою, запропонували піти на інший ринок – Роменський. Люди туди не переходять, бо, за їхніми словами, там немає умов і вільних місць. Посадовця Сумської міської ради, якому оголосили підозру в одержанні хабара, відсторонили від посади і обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Терміном на 2 місяці – до 6 липня. Чоловік працює в одному з відділів департаменту інфраструктури міста. Відсторонив. Є ухвала суду, відсторонений. На який термін? Поки не буде рішення. Ми вважаємо, що якщо він залишиться на посаді, він може впливати на свідків, які є його колегами, і також впливати на хід досудового розслідування. Клопотання прокуратури було задоволено, і з вчорашнього дня службовець відсторонений від займаної посади. Також ми зверталися з клопотанням про обрання йому запобіжного заходу. Прокуратура наполягала на заставі в розмірі 105 тисяч гривень, оскільки ми вважаємо, що такий розмір застави буде достатнім для виконання покладених на нього обов'язків. Однак суд з клопотання прокуратури не задовольнив, натомість обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Затримали працівника департаменту 4 травня. За версією прокуратури, спеціаліст вимагав у співробітника гаражного кооперативу 10 тисяч гривень. За цю суму обіцяв погодити дозвільні документи на вирубку зелених насаджень. В подальшому вони домовились про знижку. Сумою у 7,5 тисяч гривень службовця міськради було затримано. Про це повідомила у день затримки речниця прокуратури Наталя Науменко. Якщо провину чоловіка доведуть, йому може загрожувати позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Адвокат підозрюваного Віктор Макіївський коментувати ситуацію відмовився. Дякую.
20 років без опалення, дірява стеля, стіни з грибком. У такому вигляді Сумський музей Петра Чайковського зустрів 170-річний ювілей композитора. Він саме сьогодні, 7 травня. Тут з'явилися на світ опера «Коваль Вакула», пізніша назва «Черевички», друга і третя симфонії. Наша знімальна група побувала у селищі Низи, де розташований музей. 180-річний ювілей Петра Ілліча Чайковського в його музеї запустіння. Через стелю видніється небо, почорнілі стіни, експонатів майже немає. Про сьогодення музею розповідає Любов Коген, яка 30 років опікується експозицією «Чайковський і Україна» відтоді, як її вперше відкрили. Для нас найбільша цінність – це саме бути в цьому будинку, куди приїздив великий композитор. Це садиба Кондратєвих-Суханових, пам'ятка історії та архітектури. Чайковський гостював тут влітку протягом 9 років, у 70-х роках 19-го століття. Композитор жив у флігелі поруч, який не зберігся. В будинку музей орендує третю частину приміщення, у двох інших були бібліотека та музична школа. Садиба знаходиться у комунальній власності Низівської селищної ради. Її голова Алла Шершак каже, на ремонт коштів немає. В кінці 15-го року там якби трошки його пофарбували, привели більш-менш в належний стан, а всередині роботи ніякі не проводились, тому що це якби великі кошти. На цей рік ми не планували нічого робити, в наступному році будемо дивитися. За словами Алли Шершак, 2-3 роки тому районна адміністрація та рада планували виділити на ремонт більше 2 мільйонів гривень. При цьому сільрада хотіла зайняти одне крило будівлі. Проти виступили учасники проєкту з відродження садиби, і на цьому переговори закінчилися. З нашого місцевого бюджету ми не можемо виділити такі гроші. Це для нас, великі кошти. Є можливість просити у району субвенції, в області субвенції, для цього потрібен проєкт. Там більше, мабуть, 700 квадратних метрів площа вся. Її треба отопити взимку, її треба охороняти. Дуже дорого, якщо воно буде просто стояти. І їздять до нас там на екскурсію, зараз люди з других міст приїжджають. Це малі кошти. Вони приїжджають, просто подивилися і поїхали. Це все безкоштовно. Музей Чайковського працює тільки в теплі місяці з травня по жовтень. У сезон тут проводять екскурсії. А любителі музики, каже Любов Коган, приїжджають все рідше. Опалення немає з 1996 року, вже більше 20 років. І тому це приміщення дуже в такому жахливому стані. Цей грибок, цей пліснява. І, звичайно, речі, інструменти музичні не можуть зберігатися в такому приміщенні. Тому ми їх скільки років, 23 роки перевозимо взимку до краєзнавчого музею. Спеціально для Суспільного деякі дістали зі сховища. Це речі, які відтворюють інтер'єр епохи Чайковського. Меблі, посуд, картини сумських художників написані до 150-річчя композитора. Їх повернуть у музей, коли потепліше, і кімнати прогріються. А цей старовинний рояль нікуди не возять. Він зламаний, тому він лишається зимувати тут, у компанії кількох стендів. Олена Рашевська, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Одинадцять дитячо-юнацьких команд Сум та Конотопу віком від 14 до 19 років беруть участь у змаганнях дитячо-юнацької футбольної ліги України. Наразі ліга розглядає питання припинення чемпіонату. Що про це думають тренери та керівники команд, дізнавався Олександр Качанов. Андрій Прохорович – голова комітету дитячо-юнацького футболу Української асоціації футболу. Говорить, чемпіонат буде завершений вже найближчим часом. Була створена робоча група Української федерації футболу під головуванням першого віце-президента УЕФ Костюченка Вадима Костянтиновича. Прийнято рішення про заморожування чемпіонату ДЮФЛ України в зв'язку з пандемією коронавірусу. І ті команди, які сьогодні є лідерами, а також команди, які могли покинути ці чемпіонати, вони всі залишаються в своїх лігах. Які могли покинути ці чемпіонати, вони всі залишаються. Більше всього команд – 5 – у чемпіонатах представляв Сумський футбольний центр «Барса». Його директор Вадим Гордієнко говорить. Ми хотіли сезон завершити його, тобто на мажорній ноті, бо, наприклад, команда юнаків 2004 року народження йшла на третьому місці в групі, а ви знаєте, що 4 краще виходить в плей-офф і розігрують там далі ці медалі. Але, кажуть, склалося як склалося. Звичайно, юним футболістам досить важко пояснити, що це таке.
У першій лізі чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України брали участь дві команди Сумського ліцею-інтернату спортивного профілю «Барса». Це команди Ю-15 та Ю-17. Якщо буде рішення Федерації футболу, якщо буде рішення Федерації футболу, дитячо-юнацької футбольної ліги, що чемпіонат за підсумками ігор, які пройшли, буде завершено, ми повинні це сприйняти як звичайне нормальне явище в зв'язку з ситуацією, що склалася. Сергій Кирєвський тренує команду юнаків Ю-17 комунальної дитячо-юнацької спортивної школи Суми. Говорить наступне. Діти – це... Це діти, наша нація, і здоров'я нації найголовніше. Так що, думаю, правильно зробили, що відклали чемпіонат, тому що весь футбол у них ще попереду. Тому що весь футбол у них ще попереду. Про своє ставлення про припинення чемпіонату телефоном нам розповіла директор Конотопської ДЮСШ імені Мамішвілі Тамара Паламарчук. Це єдине вірне рішення на сьогоднішній день, враховуючи те, що ми не можемо на сьогодні дати точну відповідь, коли закінчиться карантин і як будуть спортивні школи виходити із цього карантину, бо ми бачимо, що заклади освіти будуть на карантині майже до 1 червня, а де багато спортивних шкіл підпорядковані іменно Міністерству освіти і науки, тому ніхто зараз не може сказати, як це буде відбуватися. А ще одна деталь – те, що у цих змаганнях приймають спортсмени, футболісти, які навчаються в 11 класі. І по ЗНО також питання досить в цьому році складне в зв'язку з карантинними заходами. Тому вважаю, це на сьогоднішній день це єдине обґрунтоване рішення. Засідання виконкому ДЮФЛ України намічене на 12 травня. Олександр Качанов, Олександр Гордус, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. На цьому з вами прощаюся. Бажаю лише гарних новин. Побачимось.